Десятки книжок різних жанрів та обсягів видали в Україні про війну, що нині триває. Аби вшанувати героїзм наших захисників і захисниць та розповісти історії міст героїв, Книжкова палата України за підтримки Міністерства культури організували виставку під назвою «Російсько-українська війна в друкованих виданнях». Про книжки, що побачили світ в умовах повномасштабного вторгнення. Наш наступний матеріал. Вмотивовані та творчі, наші бійці на фронті та постраждалі від російської агресії знаходять час, аби писати книжки. Міністерство культури разом із Книжковою палатою організували виставку літератури, що розповідає про 10 міст героїв України та про будні на передовій. Сьогодні нам дуже важливо для майбутніх поколінь зробити те, щоб сьогоднішнє, об'єктивне, справедливе сьогодення було зафіксовано. І не обов'язково воно має бути зафіксовано в форматі доповідей з фронту на адресу Генерального штабу. Документування означає в тому числі і присутність рефлексії тих людей, які це пишуть, але сучасників. Загалом на виставці понад 200 видань, оповідань, щоденників, збірок листів і наукових праць. Це монографічні праці, це праці історико-документальні, нон-фікшн, це художня література, це публіцистика, це друки образотворчі, це друки періодичні, журнальна, газетна періодика. У нас тут є книжечки, навіть видані у селах, розумієте, не тільки там у Кропивницькому чи в Полтаві. Більшість книжок розраховані на широку аудиторію, аби і сучасні читачі, і наступні покоління знали, як Україна виборювала свою незалежність, своє право на існування. Це воєнно-історичний опис російсько-української війни. 4 томи, які підсумовують, власне, рік широкомасштабного вторгнення. І от ми вважаємо, що саме цей приклад такої роботи може бути корисним не тільки для істориків, не тільки для професіоналів, але й для широкого кола людей. Організатори виставки наголошують, це лише початок великого творчого шляху. Поки війна триває, навіть після неї, нових книжок, у яких наші захисники та постраждалі від російської агресії ділитимуться спогадами і досвідом лише більшатиме. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».